Устське, Драгово омиває річка Теребля. Житлові будинки знаходяться неподалік дамби, тому укріплення берегів вкрай важливе. Не чекаючи дій районної та обласної влади, люди вкотре вирішують захистити себе самі. У 2010 році після чергового паводку захищали село мішками з піском, тоді підтоплень уникнули. Коли це сталося, коли був той паводок, то і ми, вважайте, всі той прийшли, я згуртував село. Ми прийшли і дивилися, кожні секунди, кожні минути все обвалювалося і дамба, як кажуть, рушилася. Но ми не сиділи, ми взяли машини, трактори, грузились ми пісок у мішках, грузились ми глину. І ми, вважайте, цей участок ми зберегли. 5 чи навіть 7 сотень мішків із піщаною сумішю не дозволили воді далі руйнувати та розмивати берег. Цього року драгівчани теж не стояли осторонь найбільшої проблеми села. Також згуртувалися. Збиралися люди всім селом, допомагала сільська рада, укріплювали за свої кошти дамбу, щоб не йшла на село вода. Відводили, збирали мусор, депутати все всі збирали, сільський голова з нами. Звісно, участвував в тому всьому. І було виділено топливо для цієї роботи. І сільська рада мала свої кошти, ми виділили теж свої кошти. І дали ми камінь, який вже давно був у нас камінь, тут ще при колгоспі. І ми то дали, і ми то зберегли оцю дамбу. Зробили ми, як кажуть, і цю сторону, і ту сторону. Цьогоріч на укріплення дамби із сільського бюджету виділили 20 тисяч гривень. Щебеню у селі знайшлося на більшу суму. Загалом вартість берегоукріплення склала близько 80 тисяч. Депутати, у кожного своя думка є. Є такі, що підтримували, є такі, що не підтримували. Ви знаєте, зараз така ситуація, що у кожного своя думка, і не всі одноголосні. А в результаті? Ну, в результаті все ж таки кошти ся виділили і зробився ремонт. Вода робить таку біду, забирає хати, забирає, ну, все, що чоловік життям настроїв, воно вода відбирає. Так що, я думаю, що область, район має подивитися на то і в дальнішому домовлятися, щоб строїли такі дамби у усіх селах, де є такі річки, як наша Теребля. Нам ще треба кілометра 3 дамби от такої, і ми повністю захищені від паводків. У селі кажуть, чиновникам варто би добре подумати перед тим, як формувати бюджет і розподіляти кошти на ті чи інші цілі. Насамперед, подбати про вирішення тих проблем, ігнорування яких може призвести до непередбачуваних наслідків.